Росіяни показали в Києві свої груди. Персональну виставку московська художниця Ольга Ломака назвала просто «Сос-ок» із крапкою після «сос». За легендою, експозиція мала шалений успіх у Росії та Великій Британії. Чи оцінила анатомічні полотна київська публіка, з'ясовували наші особливі кореспонденти. Жіноче тіло і груди. Груди окремо. Ба навіть на ведмедиках та пляшці шампанського. Російська художниця Ольга Ломака називає свої роботи сучасним мистецтвом. Але київська публіка його не розуміє. Я поки в недоумінні і навіть не знаю, по якій бальній шкалі, взагалі, скільки балів тут може бути. Поки от таке неке недоумінні і великий такий знак питання. Зачем? Не знаю, я бы никогда не купила эту работу. Возможно, кто-то увлекается женскими какими-то отдельными частями, какие-то маньяки. Мне нужно, чтобы картины меня как-то вдохновляли, давали позитивные эмоции. Пока что, женская грудь, конечно, вдохновляет, но, наверное, не в исполнении в таком. Это шутка какая-то по поводу плюшевого мишки. Возможно, в детстве были проблемы с игрушками, поэтому. У меня есть подружка, она у меня такое рисует. Вона б мені нарисувала за спасіба. Тих, кому подобається, московська художниця привезла з собою. Її почет – дружина Пилипа Янковського, акторка Оксана Фандера та дизайнер Ігор Чапурин. Модельєр каже, тут він не заради грошей, а лише з любові до мистецтва. У мене з Ольгою немає ніяких комерційних проєктів. Я ніяк від неї фінансово незалежний, тому яка ж нужда заставить мені бути неіскренним? Інтерв'ю у Фандери можна взяти лише у творчому наборі – з авторкою картини. Жінки кажуть, знайомі 5 років. Акторка подрузі ніколи не позувала, а Ломака свої роботи їй не дарувала. Але одна від одної – у захваті. Ну, представьте себе, что вы опубликовали свой интимный дневник. Это совершенно другая история, это очень сложно. Поэтому, когда начинают задавать такие вопросы, но не совсем корректные, я понимаю, что я могу за Олю прям кого-то наказать жестко, потому что это искусство, к нему должен быть особенный подход. 46-річна Фандера вигляд має на 30 і має двох уже дорослих дітей. Але у відповідь на запитання, чи не боїться стати бабусею, одразу втрачає цікавість до журналістів. Ваш вопрос не имеет отношения к выставке, простите. Мы закончили тему груди, мы от вас отходим. Спасибо. ТСН особливе. 1+1.